часу желізко, доколь не остигло углиско. То як же ж на Лимківщині наші красні шварні лимкині прасували? І чим вони то робили? Ще у 18 столітті були такі спогади наших лемків, котрі говорили, що прасували пательнями. Грані гарячі були в сковорідці, і вони прасували. І взагалі желізко, потім проявилося нам чугунне желізко, появилося на Лемківщині, воно було не кожному по кишені. І оця пательня лимківська, так прадавня, виручала не один раз. Желізко – це чугунний, тяжкий виріб, де насипали углиско, тобто такі вуглики розжарені. Вони защіпалися, і потім обов'язково лимкиня мала ним отак роздмухувати, щоб це вугілля, розжарений той жар, підтримувався постійно. Нею прасували річі такі більш фундаментальні, з твердого сукна, верхній одяг, а делікатніший одяг прасували делікатнішими прасками, такими желізками маленькими, котрі нагрівалися спеціально на печі. От брала лимкиня викоти свої красні, а це є нагрудний тканинний комірець жіночий, і красиво вигладжуючи кожну складочку, тим маленьким желізком заходила в кожну таку частинку цього чудового, унікального нагрудного вигляду. Желізко мало бути постійно в чистоті триматися, його мало постійно змащуватися, не багато, але змащуватися воском. Мало бути, поверхня мало бути гладкою. Але такі великі праски, лимківське желізка, не могли випрасувати, тобто вони могли, але була небезпека спалити тонкі тканини. І тому наша лимкиня, українка, брала гладженицю, катульку, катальницю і викачувала тонкі тканини, рушнички, сорочки. Вона була такою першою помічницею газдині, і також вона була дуже бажаним подарунком навіть нареченій на весілля. А це говорилося про те, що дарувальник хотів підкреслити, яка наречена файна газдиня і як вона гарно буде тримати своє господарство в порядку, в тому числі і одяг свій, дітей і чоловіка. Були такі ще праски, які просто ставилися на пец і нагрівалися. До 30 хвилин нагрівали праску, і потім лимкиня мусила швиденько ним гладити. Але треба було пильнувати, тому що можна було праскою зашкодити тканині. І тому зазвичай лимкиня брала в допомогу ще одну або дочку, або лимкиню старшу, маму, бабцю, котра їй пильнувала температуру того желізка. В який спосіб? Плювала, так? Плюнула, зашипіло, добре. Плюнула, злетіло, загаряче. Це була не проста робота, це була тяжка робота. Це ви попробуйте, посовайте тим желізком. Воно важило 3-4 кілограми разом з вугіллям. Що робила далі ще лимкиня? Вона в своєму арсеналі, коли йдеться про прасування, вона ще мала інші праски. Я вам говорила про праску, котра нагрівається на печі. Була маленька праска, а тут трішки більша. Вона також
могла вже гладити більш такі крупніші форми одягу, сардаки, там шалювані спіднички. Ще в нас є чудова праска, яка називається праска-пуделко. Тобто це вже інший різновид прасок, желізко, в яке вставляли ззаду, тут у нас є така отвірка, вставляли розжарений металевий такий кусок або чугуну, або желіза. І от за рахунок того, що там розжарений таке металевий стержень був, вона нагрівалася відповідно і також прасувала одяг. Ця праска вже була універсальною, вона могла як прасувати верхній одяг, так і прасувати легші, делікатніші тканини, як сорочки, опліччя і спіднички. В нас і цікаві експонати, бо привезені і подаровані виключно лемками. Лемками в основному тими, хто зазнав страшної трагедії депортації, переселення в Україну. І тим вони і цінні. Ми називаємо наші експонати нашим музейним золотом, тому що дуже важко в наш час поповнювати саме лемківськими експонатами наш музей. Ми очікуємо, відкриємо маленьку таємницю. Ми з Канади, наш великий товариш, який опікується музеєм Юліана Терновича в Торонто, в Канаді, пан Маслей, він нам передає цю свою колекцію в наш музей. І серед них буде також унікальна праска. Я бачила її тільки на фотографії. Вже не терпиться мені її потримати в руках. От, буде ця праска в нас, поповниться вже нашу колекцію.